Візит конгресменів, республіканців, особливо таких впливових, як пан Маккейн і інші, які входять до складу делегації, яку він очолює, насправді для України дуже важливо в багатьох змістах. З одного боку, це демонстрація в цьому світу підтримки. По-друге, це надзвичайно впливові люди в американському сенаті, конгресі, і будь-які антиукраїнські рішення, я переконаний, там не пройдуть. Давайте згадаємо, що Обама, президент, недавно підписав оборонний бюджет Сполучених Штатів на 2017 рік, де більше 350 мільйонів доларів виділено на підтримку України. Я вважаю, що це важливий сигнал, але недостатній. Тому що для порівняння Греція, 9-мільйонна Греція, яка не перебуває в стані війни, яка частина території якої не є окупована, за останні два роки отримала міжнародної підтримки понад 200 мільярдів доларів. Тому для України ті ресурси, які виділяються, ми безумовно дякуємо за кожну копійку, яку нам дають, але ми вважаємо це абсолютно недостатнім, тим більше зважаючи на те, що Україна добровільно відмовилась від ядерного потенціалу. Я переконаний, що візит наших американських друзів і партнерів сприятиме поглибленню взаємовідносин між нашими країнами. Я знаю, що завтра планується візит до Маріуполя американських сенаторів разом із керівництвом нашої армії. І хай вони на власні очі побачать, що відбувається на Донбасі. Насправді Україна сьогодні перебуває в надзвичайно складній геополітичній ситуації. Зовнішній фронт складається не на нашу користь, і тому в жодному випадку ми не повинні розкидуватися друзями. Легше всього з друзів зробити ворогів, а от із хоча б байдужих людей зробити друзів, для цього треба мати велике мистецтво, дипломатії, переконання і проведення наших позицій. Я вважаю, що позиція на зовнішньому фронті у нас має бути одна. Це позиція пояснювання того, що відбувається в Україні, що в Україні немає ніякої громадянської війни, в Україні немає ніякого внутрішнього протистояння. Україна є жертвою російської агресії, і Україна захищає не лише себе. Україна захищає світовий миропорядок, повагу до прав людини, повагу до міжнародного права, і тому завдання і Європи, і всього цивілізованого люду, я наголошую, не просто завдання, а обов'язок допомогти і підтримати Україну. Тому що допомагаючи Україні, вони допомагають собі. Тому що сьогодні Україна на передніх рубежах Європи. І коли Європа сьогодні намагається економити за рахунок України, завтра буде дорожче коштувати. Коли російські чоботи будуть ходити по Бранденбурзькими воротами чи омивати чоботи, як коли Жириновський 20 років тому розказував, в Індійському океані. Оце їхні плани. І для того, щоб завадити цим планам, сьогодні треба увесь цивілізований світ має допомогти підтримати нашу боротьбу проти російської агресії. Я вважаю, одна із ключових помилок взагалі політика європейської дипломатії за останні 10 років – це політика поразок. Якщо ви згадаєте, більше 10 років тому було підписано програму партнерства із сусідами добросусідства. Так от між Євросоюзом і країнами, які сусідствують з Євросоюзом. На момент підписання цієї програми на європейському континенті було 4 військові конфлікти гарячі. Зараз, через 10 років після цієї дії програми добросусідства, ми маємо більше 10 військових конфліктів. Це показує, що політика європейської дипломатії, це політика поразки, це політика нездатності передбачати наперед розвиток ситуації. Зокрема, відмова від надання нам безвізового режиму для українців. Я вважаю, що це один із стратегічних програшів європейської дипломатії, тому що вони продемонстрували для всього світу нездатність тримати слово. А найголовніше, що вони зробили, найгірше, що вони зробили, це посіяли зневіру всередині українського суспільства. Тому що ви не знайдете жодну іншу країну в світі, яка б боролася ціною власної крові і життя власних громадян за європейський вибір. І тому ставити нам умови після того, коли сотні людей полягли на фронті, полягли на Майдані, ставити нам умови, надаючи водночас безвізовий режим для Тринідад і Тобаго, ще для когось, для Колумбії, а нам не надавати, я вважаю, що це аморально і безвідповідально з боку європейської дипломатії. Я вважаю, що одна із ключових ще помилок європейської дипломатії – це те, що вони не зупинили Путіна в Грузії. Насправді війна в Грузії – це була початком війни проти України. Тому що якби тоді Ніколя Саркозі, французький президент, не полетів у Грузію для того, щоб проводити план Путіна, в результаті якого частина грузинської території і сьогодні через більше ніж 8 років після війни залишається окупованою, якби тоді проти Путіна створили широкий фронт, запровадили санкції і зупинили Путіна в Грузії, не було б війни на Донбасі, не було б окупації Криму. Мені прикро, що українська тодішня влада в 2008 році
році, зокрема прем'єр Тимошенко, зробили все, щоб не дати можливості підтримати братню Грузію, заблокували прийняття рішення в парламенті про засудження російської агресії. Прем'єр Тимошенко заблокувала надання зброї, воюючи, стікаючи кров'ю Грузії проти російської агресії. Прем'єр Тимошенко в той час, коли російські війська вбивали грузинів, вона сміялася із Путіним. $500 і ділили гроші. І тому, секунду, питання не в тому, яка була геополітична ситуація. Питання в тому, що коли агресор захоплює чужу територію, усі люди, державники, які дбають не про власні політичні рейтинги напередодні тоді виборів в Україні, і Тимошенко дуже хотіла заручитись підтримкою електорату Донбасу і хіхікала з Путіним. А завдання державника бачити на 50, на 100 років уперед. Так оце було очевидно. Саме тому я один із 6 депутатів Верховної Ради, який у 2008 році голосував за проект постанови Верховної Ради про засудження російської агресії проти Грузії. Я, не будучи тоді прем'єром, молодий депутат, для мене в 2008 році було очевидно, що агресія проти Грузії може статись проти будь-якої країни пострадянського простору. Давайте згадаємо до того агресію проти Молдови, захоплення Придністров'я, давайте згадаємо Нагорний Карабах, потім Грузія, а далі за Грузією пішла Україна. Тому Путіна треба було зупиняти там, а не йти йому на поступки, проводити політику умиротворення, хіхікати з ним, змовлятися по газу за $500, і сьогодні ми вихаркуємо це кров'ю наших українців.